Добрий день, українці! Збройні сили України продовжують боронити нашу державу від окупантів, а працівники екстрених та комунальних служб працюють над відновленням інфраструктури та об'єктів життєзабезпечення у звільнених регіонах. Нині деокуповано 1017 населених пунктів. На 94% цих територій розпочали роботу гуманітарні штаби. Це понад 950 населених пунктів. Усього розміновано 377 деокупованих міст та селищ. Ми продовжуємо працювати над відновленням всіх необхідних послуг, які мають отримувати люди. Електроенергію забезпечено 86% населених пунктів. Продовжуються роботи з відновлення газопостачання це майже 700 населених пунктів. Водою забезпечені майже 650 міст та селищ. Відновлюють роботу ЦНАПИ, магазини, аптеки та дитячі садочки. Щоденно Україна отримує гуманітарну допомогу. Координаційний штаб з гуманітарних і соціальних питань, який очолює керівник офісу президента України Андрій Єрмак, відзвітував про загальний обсяг везеної допомоги, який перевищив півмільйона тонн вантажів. Це продукти харчування, одяг, ліки, меблі, генератори та транспортні засоби, у тому числі машини швидкої допомоги. Львівська область найбільший хаб гуманітарної допомоги. 41% усього ввезеного до країни вантажу проходить через її кордони. На Харківщині продовжують дорожні роботи. Проведено ямковий ремонт на понад 2400 квадратних метрах доріг державного значення. Від сміття та сторонніх предметів очистили понад 11 тисяч квадратних метрів автошляхів. Електроенергію частково повернули до селища Золочів, сіл Івашки, Олександрівка, Тимофіївка, Петрівка та Одноробівка. Заживлено понад 3400 споживачів. Чернігівщина в області активно працюють над відновленням автосполучення, проводять ямковий ремонт, укладають асфальт на дорогах регіонального, державного та міжнародного значення. Основні роботи проводять на дорогах М01, М02, на дорозі Н-27. Та регіональних автошляхах Р65, 67, 68 та 69 продовжуються роботи з розмінування регіону. Силами місцевої влади та волонтерів проводяться роботи з відновлення села Ягідне. В селі Новоселівка зводять модульне містечко, щоб забезпечити людей тимчасовим житлом. На Сумщині в селах Виноградне та Боголюбове виконано ремонт водопровідних мереж. В місті Ворожба Сумської області комунальні служби провели огляд будівель, що зазнали пошкоджень в результаті артилерійського обстрілу. На Житомирщині відновлюють житлові будинки, які постраждали внаслідок обстрілів у Малинській громаді. Триває ремонт покрівель у багатоквартирних будинках. У селі Морозівка Коростенського району визначають обсяг робіт для відновлення школи та будинку культури. У Київській області завершено відновлення електропостачання у всіх населених пунктах області для більш ніж 260 тисяч споживачів. Усі підстанції в регіоні заживлені. У всіх населених пунктах, де відновлено газопостачання, тепер поступово відновлюють споживання в домівках людей, які повертаються на Київщину. Через бойові дії у Київській області без централізованого водопостачання залишилось 123 населених пункти. Зараз фахівці провели обстеження пошкоджених мереж, проведено ремонтні роботи. Тож споживачі вже отримують послугу. В Одесі триває відновлення багатоповерхівки, в яку росіяни влучили крилатою ракетою наприкінці квітня. Роботи планують завершити восени. Дякую всім, хто працює над відновленням наших звільнених територій. Ми українці, і ми переможемо!